Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Велич особистості». І сьогодні ми говоримо про ідеолога організації українських націоналістів Юліана Васияна. Від воїна, від філософа і теолога про шлях воїна сьогодні згадуємо з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, рада вітати вас у нашому ефірі знову. Отже, декілька слів з біографії Юліана Васияна. Він народився 12 січня 1894 року в галицькому селі Колодинці, що неподалік Жовкви на Львівщині, в родині сільських вчителів. Серед предків майбутнього філософа були єпископи, а отже, походить він із священничого роду, коріння якого сягає в 15 століття. Початкову освіту хлопець здобув в народній школі, управителем якої був його батько, а вищу освіту отримав у Львівському університеті за фахом філософа. Як студент одразу ж включився в національно-визвольний рух, зокрема домагався викладання університетських дисциплін українською мовою. За свій бунтарський характер і революційну діяльність вже в юному віці попав у немилість до окупаційної австрійської влади і польських шовіністів. Молодий Васиян добровольцем вступає спочатку до СС, а згодом до регулярних частин української галицької армії. Він пройшов драматичний, сповнений смертельної небезпеки і важких поневірянь шлях українського вояка, який із зброєю в руках захищав честь нації і молоду українську державу. Чому ж, власне, полягає феномен Юліана Васияна? Про унікальну постать ми сьогодні говоримо, пані Наталю, з вами, яка, напевно, невідома українському суспільству. Можливо, горстка людей лише знає, хто такий Юліан Васиян. І ця інформація, яка сьогодні для нас доступна, вона також дуже обмежена. Тому дозволю собі дещо спростувати. Він не закінчив Львівського університету, він там навчався, він туди вступив в 1913 році. Але цей університет не був українським, Галичина була повністю окупована. Галичина належала тоді до складу Австро-Угорської імперії, панувала тільки польська мова, німецька мова, а українці боролися за свій університет. І ми з вами робили студію про Івана Полюя і знаємо, наскільки цей чоловік робив все для того, щоб університет руський в Галичині постав. Полюй не дочекався до цього моменту, а ось Васиян став студентом цього університету вже після його створення. Проте університет закрили в 1922 році, і Васиян тоді переїхав навчатися до Праги. І там в Празі він студіював і філософію, і слов'янську філологію. Філософія і слов'янська філологія дала йому можливість, пані Наталю, зайти у різні мови. А різні мови – це різний спосіб пізнання цього світу. І коли ти маєш перед собою розмаї різних мов, це дає тобі можливість заглибитися в свою, напевно, найфундаментальніше. Писав він свої праці грандіозні, які до нас в Україні опубліковані всього-навсього дві, уявіть собі, яка катастрофа. Угу. Писав він свої праці українською і німецькою мовою. Але ви дуже слушно наголосили на тому, що це воїн і філософ одночасно. Мабуть, треба наголосити іще на іншому, якого коріння цей чоловік, бо сила дерева визначає, власне, його підземне життя. Кажуть, що він походив із глибокого вірменського роду, який ще, так, Васиян, про це свідчить суфікс, суфікс у його прізвищі «ан». Оце вірменське «ан», Акопян, наприклад, це те саме, що у нашій святій мові «енко», син когось, це також маркер українців «енко», якщо говорити про центральну Україну. Але предки його, вірмени, ще в пізньому середньовіччі повністю українізувалися. В цій родині кажуть, що було два православних єпископи. Мама називалася Юліанова Герміна. Вільгельміна. Мама називалася Вільгельміна, за національністю була полька, і вдома вони спілкувалися польською мовою. І це, власне, для сьогоднішніх українців посил. Як хлопчик, в хаті якого спілкували польською мовою, категорично відмовляється здобувати освіту польською мовою і якоюсь іншою мовою, а бореться за українську мову в Галичині і саме за руський університет. І саме в цьому руському університеті отримує фундаментальні знання, і саме в руському університеті під впливом, звісно, ідеології Донцова виформовується у найпотужнішого ідеолога українського націоналізму. Пані Ірино, ну і декілька слів про його психологічний портрет, адже дуже мало збереглося світлин Юліана Васияна. Зроблений цей психологічний портрет Мартинсом. Його обличчя зраджувало східний тип. Зроджувало, перепрошую, східний тип. Смаглість його збільшував гарний
Заріст і гарні очі, росту вище середньої, середні комплекти, рухів ні надто повільних, ні надто скорих, вдачею врівноважений, рідко вибухав, але й у гніві був опанований. Там, де інший вибухнув би, він часто зневажливо махав рукою. Але зачеплений до живого, він умів дати гостру відсіч. Критичний розум, критичний аж до меж скептичності. Людина так. Високої культури і характеру, що про нього кажуть, кришталево чистий. Нездатний до брехні, фальшу, підступу. Разом із тим ставився обережно до людей, щоб самому не впасти жертвою брехні, фальшу, підступу до інших. Так, ця людина пройшла усі війни, тобто він служив січовим стрільцем. До речі, цього також домагався дуже наполегливо. Коли він ішов записатися в січові стрільці, то його зупинили угорці і в підозрі за те, що він служить Росії. І таким чином він відбув якийсь там термін у їхній в'язниці, але врешті-решт січовим стрільцем став. Пройшов усю війну у лавах січового стрілецтва, потім пройшов усю війну у лавах української Галицької армії, і сталася у його житті найважливіша подія, до якої він йшов логічно усім своїм життям, усіми своїми переконаннями, світоглядом, а саме Конгрес українських націоналістів у Відні, про який ми з вами говорили, і зізнаємося нашому шановному глядачеві, що саме студія про 90-ліття організації українських націоналістів спонукала нас з вами зробити окрему студію про Юліана Васияна, бо саме на Конгресі українських націоналістів у Відні він прочитав свою базову промову про ідеологічні засади українського націоналізму. Грандіозний текст, який був відразу опублікований у часописі «Розбудова нації», наступні числа. І в Україні, пані Наталю, цей текст був опублікований аж у 1995 році. Ось так пізно українці приходять до своїх класиків-філософів, до своїх лідерів суспільно-політичної думки, тому і не обирають насправді реальних державників до влади, тому що правдиві лідери суспільно-політичної думки у нас невідомі. Якщо в Україні досі не видано працю Юліана Васияна, а ми знаємо, що спадщина його нараховує щонайменше 10 томів, і тих 10 томів досі є в рукописах, а ми знайомі в Україні лише з двома його працями, оцю, про яку я наголосила, промова, що він виголосив на Конгресі українських націоналістів у Відні, «Ідейні засади українського націоналізму», і ще одна просто грандіозна праця, пані Наталію, яку треба читати разів 10. Разів 10 з олівцем, з різними фломастерами, щоб підкреслювати, автоматично з комп'ютерною клавіатурою, щоб відразу робити собі витяжки з цієї праці, робити собі тезовий виклад, потім сидіти з тим і думати, довго думати. Йдеться про працю «Степовий сфінкс». Вона також була опублікована у такому часописі, який в Україні видає пан Буряк, здається, Юрій його ім'я, називається «Хроніки». Ці «Хроніки» вийшли в 1995 році. Але, на превелике щастя, є інтернет. І в інтернеті, звичайно, ці дві праці доступні, і кожен українець може стягнути собі з нету і прочитати цього «Степового сфінкса», і він отримує відповідь на запитання, чому сьогодні в Україні така політична ситуація, у чому полягає феномен Юліана Васияна. Це класик. Це класик-філософ. У мене запитання до наших чарівно-казково-прекрасних філософів. І то всіх. Київських, львівських, і де там ще інші окопалися. Це як трактувати сьогоднішніх філософів, які досі не пропагують ім'я Юліана Васияна? У мене на це пояснення тільки одне. До такого філософа треба вирости. Значить, до цього філософа не виросло не тільки українське суспільство загалом. До цього філософа не доросла абсолютно українська інтелектуальна спільнота. Ні за ідеологією, ні за манерою висловлення, ні за способом життя, ні за світоглядом. Знаєте, я нещодавно натрапила на одну статтю філософині, так вона себе називає, яка взялася досліджувати спадщину Юліана Васияна, і каже, що його треба досліджувати, але забрати з нього це політичне націоналістичне нашарування. Як можна забрати нашарування націоналістичне з Юліана Васияна, якщо для нього це був сенс життя, а не нашарування? Причому сенсом життя було дві основні ідеї, що пронизують практично всю його творчу спадщину – це націоналізм і християнство. І от деякі
Так. А деякі тези, я, готуючись до ефіру, також була ними вражена і готова зараз зацитувати. Так. «Дорога до Бога веде через батьківщину. Васиян звертається до релігійної проблематики, зокрема, осмислення ролі і місця християнства, формування моральних засад українського націоналізму. Цитую. Бога треба шукати на всіх шляхах думки, чину, почування, взагалі життя. Ціла людина і цілий світ є твором Бога, тому цілий світ і ціла людина мусить прийняти участь у відкриванні в собі світі Божої приявності. Всі дороги ведуть до Бога, і дорога зла веде в кінці до нього». Врешті-решт ти перед ним станеш, і Васиян наголошує, що ти перед ним станеш сам, і ти будеш перед ним відповідати винятково за себе. В чому полягає феномен його філософії? Феномен його філософії, націоналістичної філософії, ідеалістичної філософії, це була основна антитеза для матеріалістичного соціалізму. Це був розстріл матеріалістичного соціалізму атомовим вибухом з допомогою тих його праць. Тому за його життя, пані Наталю, в принципі, ці праці не публікували, зокрема філософські. Не йдеться про його працю, про ідеологічні засади українського націоналізму. До речі, треба зауважити, що він дуже тяжко пережив оцей конфлікт, який стався між націоналістами в 40-му році. Розкол, ви маєте на увазі так, організацію українських націоналістів. Так, тобто це радше я би трактувала як непорозуміння між батьками і дітьми. Так, між Мельником і Бандерою. Угу. Васиян залишився з Мельником, але Васиян ніколи, жодного разу, жодного негативного слова не говорив на адресу бандерівців. Навпаки, він виконував роль порозуміння між двома таборами. Угу. І завжди знаходив можливості для того, щоб підтримати і одну гілку, і іншу гілку. І до кінця свого життя він активно працював у проводі українських націоналістів. Тобто він не відходив від політичної діяльності. Але я повернуся до його філософської системи, про яку ви так слушно зауважили в контексті його базової статті «Ми і батьківщина», так, геніальна стаття. Отже, основні ідеї його спадщини, щоб нашому глядачеві захотілося зайти в інтернет і знайти оцю геніальну статтю «Степовий сфінкс». Перше, що націоналізм – це система філософських цінностей і врешті-решт це політична ідеологія, яка виникає не тільки з огляду на те, що твоїй країні щось загрожує, і ти, націоналіст, є людиною з відкритим найтоншим нервом і стаєш на захист цієї батьківщини. Суть націоналізму абсолютно насправді не в тому. Суть націоналізму полягає в тому, що людина, яка є носієм тих цінностей, по-перше, усвідомлює свою неповторність. Усвідомлює свою неповторність і свою унікальність. І якщо вона себе захищає, то вона захищає себе як так звану вітальну непоборну силу. Вітальну, тобто життєву силу. Васиян вживає це слово латинського походження. Тобто націоналіст захищає своє місце під сонцем, яке йому дане Богом. Розумієте, як це все просто? Друга дуже важлива теза, яку пропонує Васиян, що абсолютно помилково, коли нація втрачає щось або коли здобуває якусь перемогу, абсолютно помилково це приписувати лише проводові нації. Абсолютна відповідальність лежить винятково на кожній людині. Васиян наголошує на тому, що провід – це насправді те, що з надр народу викинуто на поверхню. Провід не формується у якихось пробірках. Провід – це насправді фокус мислення загального суспільства. А тому велику роль він відводить саме індивідууму, людський особень, цитую особень, його, саме це так. Одночасно основний так. факт і головна проблема історії. Розвиток історичного процесу, його зміст визначається активністю індивідууму, його спроможністю бути автономним учасником чинної ідеї. Геніально, тому він пише свою базову статтю, фантастична назва «Осібність і суспільство». Так, ми сьогодні кажемо «особа і суспільство», де він доводить, що особа – це насправді результат діяльності суспільства. Особа – це енергетичний згусток маси людей. І, пані Наталю, звісно, він відразу підкріплює це історичними прикладами, тому що це історіософ. Він заходить у нашу історію часів Богдана Хмельницького і на прикладі Богдана Хмельницького показує оцю незнищенну, вітальну українську енергію, яку неможливо ніколи і ніяк зашарувати. Але разом з тим, він весь час наголошує, що в історичних періодах українських є так званий оцей страшний сон духу, коли нація засинає, коли нація сходить з історичної арени. І він дуже цікаве дає таке формулювання, що є нації, які є в історії, але є нації, які не є історією. І тоді запитую українців, ви нація, яка є історією, альо, чи ви все-таки
таке просто епізоди в чиїсь світовій історії? Чи ви настільки приспані духом, ви настільки перебуваєте у цьому летаргійному сні, що вами просто-напросто обертають? І тоді він каже, що у 18-19 столітті українці дійсно зійшли з історичної арени і стали просто-напросто місивом для наїзників і завойовників. Страшні і абсолютно правдиві речі. Дивіться, пані Наталю, ми наголосили з вами на трьох нюансах. Перший нюанс – відповідальність особи і проводу, і цілого суспільства. Другий нюанс – станеш перед Богом, будеш звітувати за свою діяльність передусім, а не будеш казати, що хтось винен, так? Осібність відповідальна. Націоналізм – це передусім батьківщина твоя, і якщо ти не любиш своєї батьківщини, не працюєш на неї, це є моральний злочин. Забирайся звідси тоді, які проблеми, пакуй валізи, іди будуй іншу батьківщину. Але ми не наголосили ще на третій дуже важливій рисі, яку актуалізує Васиян, чого нема в інших. Тобто він казав, що націоналізм за своєю природою є інтегральним. Тобто, що означає інтегральний? Нехай мене спростують, чи політологи, чи хто в нас ще може на ці теми говорити, хто перший вжив оце інтегральне, бо тепер оце поняття інтегрального націоналізму застосовують щодо Донцова. Але коли про це говорить Васиян, він каже, що націоналізм, увага, це не є справа окремої партії. Чому? Parts, слово з латинської, означає частина, а націоналізм – це є справа цілої нації. І якщо нація за своєю природою не є націоналістичною, тобто не усвідомлює своєї окремішності, своєї вітальної сили, свого божого призначення, вона тоді є просто-напросто місивом, під підсонням, як він каже. Крім слова «клімат», він вживає таке гарне слово, як «підсоння». У мене, до речі, є його цитата. Український індивідуалізм не знає межі, тому він анархічної боротьбі із колективістським рухом Північної Орди мусів програти. Ніколи в історії не створено у нас влади, тому марно пропадали у нас всі героїчні вчинки хоробрих предків. Українець індивідуально перевищує пересічного москаля, поляка, а в деякому відношенні може навіть німця. Але в громаді він значно уступає цим народам, бо не тільки не працює на скріплення соціальних форм, але навпаки з природи своєї діє деструктивно і послуговується навіть зрадою. Так, абсолютно правильно. Він оце поняття зради розгортає в контексті взаємин Хмельницького із суспільством і в тому має цілковиту рацію. Ви дуже слушні речі зацитували, а є там ще одна в нього річ, зокрема у цій праці «Степовий сфінкс», роль Шевченка в нашій культурі, як вибух у цієї неймовірної вітальної сили від садка вишневого коло хати до вражою злою кров'ю волю укропіти. Васиян наголошує на тому, що нація, яка не готова з мечем змагатися за свою тож самість, програла екзистенційно. Тобто обов'язково прийде ворог сюди. Тому він тим і пояснює, що наше підсоння завжди притягувало до себе чужинця, врешті-решт чужинець приходив, панував над українцем, тоді українець вибухав, але вибухав на якийсь тільки дуже короткий відрізок часу. Правда, як це класно екстраполюється на сучасні обставини? Потім українець сказав, що він втомився від боротьби, і тим моментом психологічної втоми і відкритої рани, тим моментом користувався обов'язково чужинець, приходив в Україну і далі українцем керував. Ми це бачимо все сьогодні. І, власне, Васиян аналізує український характер і каже, що якщо не станеться зміни от з цього характеру такого пасивного споглядача, так, пожрать і поржать, так, бо це є пасивне споглядання. І коли ти думаєш, що хтось до тебе прийде, якийсь чарівник, і побудує тут рай на землі, то ти весь час за це будеш платити дуже страшну і високу ціну. Чому? Тому що ти зраджуєш власну землю, ти зраджуєш власне підсоння. Тому Васиян наголошує на тому, що ця українська земля, цей чорнозем, він є якимсь прокляттям для українців. Він розслабляє українця. Він українця перетворює у гречкосія. Тому що українець у Шевченкові чомусь прочитав тільки одне – садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Але щоб цей садок вишневий коло хати процвітав, так, і вишеньки там плоди давали, то його треба захистити. Виявляється, українець не завжди готовий захищати цю землю, тому цілком логічно приходить чужинець і цю землю завойовує. Виявляєте, як це цю людину пекло і мучило? І ця людина, по-перше, змушена була покинути цю батьківщину. Ця людина, ми забули з вами наголосити на тому, що він відсидів в польській тюрмі, правда? Його було... В 1931 році він просидів, до речі,
у львівській тюрмі Бригітки. Так, у тюрмі Бригітки. А, до речі, в мене є навіть спогади публіциста ООН Зиновія Книша. Тюремне буття, що відрізало нас від життя, примішало під одним капелюхом інтелектуалів із бойовиками, вимагало тримати одну лінію морального самоздисциплінування. Не кожному це легко приходилося, але всім нам у тому міг бути зразком доктор Васиян. Він дуже точно притримувався встановлених нами самими звичаїв і законів, відмовляючись від найдрібніших привілеїв і дуже дбав про те, щоб у нічому не нарушити наших внутрішніх порядків. В словах Васияна спливав на нас якийсь незрівняний чар, що полонив нашу увагу і казав забувати про час і простір. Його аргументація сягала якоїсь таємничої глибини. Його аналіз не мав собі рівного. Та, і коли він розпочинав дискусії, він любив дискутувати, але, кажуть, він дуже гаряче дискутував, а потім, пані Наталю, він дуже довго думав. І після цього дуже довго думання він видавав згустки на поверхню дуже стислі фрази і формули. Але отже, арештований він був в 31-му році у справі конгресівців, як поляки то називали конгресовців. Тобто було арештовано тих людей, які брали участь в Конгресі українських націоналістів в 29-му році. Серед них, наголосимо, пані Наталю, був герой нашої передачі вже Степан Ленкавський, тобто за своєю філософською силою вони можна вважати рідні, так? Хоча, на мою думку, Васиян набагато синтаксично потужніший і метафорично глибший. Тобто тексти Васияна – це синтез художнього стилю і наукової мови, це ошаліти, можна такого немає ні в кого, він незрівнянний. Це просто попри те, попри грандіозний стиль Донцова, Липи, Маланюка, розумієте, це настільки потрібна і потужна постать сьогодні, нам це один із найсильніших філософів ХХ століття. Отже, він відсидів в польській тюрмі від 31 до 35 року, так, відбув свій термін разом з Олесем Бабієм. А Олесь Бабій – це автор цього славня ОУН, цей славень став уже навіть славним Збройних сил України. Це також Олесь Бабій з ним в тюрмі в Бригітках сидів. Після цієї тюрми була, пані Наталю, яка тюрма? Гестапо 1944 року заарештувало Васияна, нові поневіряння тепер уже в німецьких тюрмах і таборах. Так, в Німеччині він відбув приблизно рік, на початку року його арештували, у вересні їх випустили, коли німці розуміли, що вони програють. Не було вже сенсу німцям убивати націоналістів. Тоді і Бандера вийшов, і Мельник, і інші. Куди шлях пролягав його? Куди він мав подітися, цей чоловік? Він спочатку опинився, ну, по-перше, стан здоров'я був катастрофічний, пройти стільки тюрмин, і польську тюрму. Отже, в нього не залишалося іншого способу, як виїздити за кордон. Треба, до речі, наголосити, що організація українських націоналістів дуже добре усвідомлювала, що це за потуги чоловік. Бо так часто буває, що люди оцього колосального розуму не поціновані у політичних структурах, бо вони понад усі політичні структури. Розумієте, їх неможливо загнати в якусь політичну партію, вони неосяжні. Тому йому створили умови, щоб він якийсь час працював у Кракові, але це був дуже великий відрізок часу. Словом, в 49-му році, здається, якщо я не помилилася на рік, він приїздить до Америки. Там його в цій Америці ніхто не чекав, звісно. Його ніхто не чекав. І страшно собі уявити, що цей чоловік, цей видатний філософ ХХ століття, не поцінований в першу чергу українцями, українці чужих вміють цінувати, а своїх не вміють цінувати, не пошанований українцями, в першу чергу, мив там посуд в якихось... Оскільки перебував в складних матеріальних умовах, так. І тому доводилося мити посуд в ресторанах, працювати прибиральником, але при цьому все ж таки він продовжував писати і наукові праці, і публікував їх в еміграційних українських виданнях. Так, але коли його вхопило серце і він телефонував до найближчих, то на цей його дзвінок ніхто не зареагував. Можливо, якби при ньому хтось був, то його би врятували і він би прожив все-таки більше. Бо понад 50 років для такої людини це надзвичайно мало. Він помер в 1953 році на 59-му році життя від серцевого удару і похований на цвинтарі парафії церкви Святого Миколая у Чикаго. У Чикаго, так. Я сподіваюся, що наша українська діаспора в Чикаго знає, де є ця могила і відвідує. Тобто основне наше зараз завдання – читати праці Васияна і максимально їх популяризувати, тому що вони дають нам колосальну інтелектуальну, духову і політичну силу. Ну і стосовно Васияна, він закликає збагнути феномен Різдва. Суть різдвяної містерії Васиян бачає у примиренні людини з Богом, її готовності служити своєму Богові як син-воїн. Відтак українська людина обов'язково віднайде джерело духовної сили. І хоч на її долі випадуть важкі завдання, відбудовує творче формування – подоби завтрашнього світу, вона завжди буде переможцем. Дай Боже.
Дякую, дякую за цікаву розмову. І дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень.